То що відбувається наразі на Мар'їнському напрямку, як минула доба і яка ситуація сьогодні? Ну, варто зазначити, що Мар'їнка – це вже легендарне місто, яке майже 10 років стримує російську орду в подальшому наступі на українські землі. Ситуація досить тривалий час в Мар'їнці є напруженою, але контрольованою силами оборони України. Ворог активно застосовує артилерійські обстріли, активно застосовує БПЛА, періодично здійснює бронетанкові атаки, але сили оборони з впевненістю дають йому відсіч, знищують його, тримають рубежі і тримають Мар'їнку. Мар'їнка сьогодні є українським містом. 100% так є, так і буде. Пане Ігоре, була інформація, що минулого тижня, що ворог стягує на Мар'їнський напрямок нові підрозділи і техніку. Чи продовжується ця тенденція і зараз? Дивіться, яка ситуація? Загалом постійні передислокації, рухи підрозділів противника відбуваються постійно. Ми завжди відслідковуємо їх, спостерігаємо, виявляємо, і така тенденція є крайніх півроку надзвичайно частим явищем. Сказати про те, що оці десь перегрупування, стягування сил є підготовкою до якогось великого масштабного наступу, не скажу, тому що за весь період повномасштабного вторгнення ворог не полишає сподівань по будь-якому з напрямків здійснити свої плани по виходу спочатку на адміністративні рубежі Донецької та Луганської областей, а потім в подальшому і розвивати свій успіх для захоплення територій українських земель святої України для реалізації своїх зловіщих планів. Тому сказати про те, що зараз, саме зараз на Мар'їнському напрямку відбувається якесь загострення, не скажу. Так, штурмові дії відбуваються постійно. Ворог прикладає максимум зусиль для того, щоб захопити Мар'їнку, але йому це не вдається і не вдасться. Пане Ігоре, а хто розганяє ось цю тоді хвилю, що буде великий наступ на сході? Кому це вигідно? Це окупант розганяє ось подібні меседжі для того, аби налякати нас, Україну, налякати вас, військовослужбовців? Чи для чого це робиться? Дивіться, я не спростовую ту інформацію про те, що ворог планує якісь наступальні дії саме на Донецькому напрямку. Абсолютно не спростовую, він може їх готувати, можуть бути відповідні спроби цього наступу. Я не скажу, що це неправдива інформація, але якби і не буду впадати в деталі і підтверджувати чи не підтверджувати. Скажімо так, для мене, як для військового, це трішки не мій рівень компетенції озвучувати вам в ефір, готує ворог наступ на Мар'їнському напрямку чи не готує. Зрозуміло, зафіксували. Пане Ігоре, говоримо виключно те, що можна говорити, і точно не розкриваємо карти для ворога. Але наступну інформацію, я думаю, що ви зможете мені прокоментувати. За вашим оглядом, кажуть, що окупант намагається приховати свої сили, свої засоби, свою артилерію і, знаєте, так створити ілюзію, начебто в них нестача цього всього. На вашому напрямку це спостерігається? Якщо так, то що це за тактика, для чого це робить ворог? Дивіться, ніхто ніколи не відміняв тактику прихованого застосування військ. Ота легенда, яка була розігнана, ну, можливо, якби не легенда, а такий міф-стереотип, що ми воюємо там з там
просто з бездарями і чмобіками, вона не зовсім відповідає дійсності. В них є достатня кількість професійних військових, які вміють правильно воювати і, знову ж таки, правильно маскувати свою техніку, правильно ховати свої війська для того, щоб нашій розвідці було важче. Не неможливо, а важче саме знайти їх, тому що ми їх все рівно завжди знаходимо і завжди знешкоджуємо. А всі ці дії він робить дійсно для того, щоб ввести наші сили в оману. Тому що війна, це знову ж таки, це така, можна сказати, велика гра, де кожен хоче один одного надурити і завдати несподіваного удару. От саме тому це і є причиною тих дій, які робить ворог для того, щоб не, знову ж таки, приховати свої наміри, свої плани від пильних очей розвідки Збройних сил і сил оборони. Дякую вам дуже, пане Ігоре, за те, що бороните нашу країну. І дякую вам за те, що знайшли час і прокоментували, розповіли, що відбувається, яка наразі ситуація на Мар'їнському напрямку, і розвіюєте міфи. Ігор Скляр, лейтенант Збройних сил України, боєць Легіону Свободи, був з нами на прямому зв'язку.